Німецький парамедик Марк Фрідріх показує медпрацівникам Хмельницької міської дитячої лікарні мобільне відділення інтенсивної терапії «Реанімобіль». На ньому, розповів, з березня 2022 року транспортував на лікування за кордон близько сотні українських дітей. Сьогодні в якості пацієнта – лялька. Маємо пристрій, щоб зафіксувати дитину в інкубаторі. Дитина фіксується спеціальною сіткою. У транспортному інкубаторі, показує парамедик, є можливість зафіксувати голову і слідкувати за станом пацієнта на відповідному обладнанні. Тож можна перевозити новонароджених і передчасно народжених дітей. Ми зафіксували температуру в інкубаторі, з дитиною все стабільно, то вже інкубатор не відкриваємо і транспортуємо. Серед іншого, реанімобіль оснащений аптечкою, лабораторією та приладами для трахеостомії, інтубації. Завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії дитячої лікарні Інна Стефюк говорить, що тут є спільного з їхніми реанімобілями. І УЗІ, портативний апарат є, і відділ рентгенскопи є, достатньо такої апаратури, яка у нас є. Да, комплектація у них тут непогана, це ми можемо брати з них приклад і собі укомплектовувати. Є в німецькому реанімобілі й додаткові кисневі балони, що дозволяє транспортувати дитину на далекі відстані, каже Марк Фрідріх. Als Beispiel möchte ich einmal nennen, wir haben ein Kind aus Dnipro. Транспортували дитину з Дніпра, яка не могла самостійно дихати. Ми їхали приблизно 21 годину до Жешова. Транспортує парамедик дітей і по Україні. Нещодавно, розповів, перевіз важкохвору дитину з Миколаєва до Харкова. У Хмельницькому волонтер каже, вперше для обміну досвідом та налагодження співпраці. Ми транспортуємо дітей до Німеччини. Там за допомогою фондів відбувається лікування дітей. Це підтримка держави. Транспортування по Україні та за її межами також фінансується з різних благодійних фондів. Найбільше з організацій, яка допомагає нам у Німеччині, це «Серце дітям». У Хмельницькому, зі слів директорки міської дитячої лікарні Наталії Зимак Закутньої, є діти, які потребують лікування за кордоном. У нас є пацієнт, який зараз оформляє документи на подальше лікування і реабілітацію за кордоном. Це маленький пацієнт і, можливо, нам саме власне вдасться відправити цю дитину в такому прекрасному автомобілі і з таким хорошим супроводом. І сподіваємось, що наші лікарі також будуть супроводжувати. Має досвід співпраці з німецьким парамедиком, керуюча дитячим напрямком громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Ірина Тимчук. Разом, розповіла, допомогли немовлятам з Тернопільщини, які мали проблеми з шлунково-кишковим трактом. Вони вижили, їм уже порочку, вони харчуються, проходять лікування і далі реабілітацію в Німеччині. Наразі, каже волонтерка, хоче, аби про німецького парамедика дізналися якомога більше родин, які потребують допомоги. Він може надавати більше допомоги, він може консультувати, він парамедик, він може транспортувати дітей, але немає запитів, а є проблема. Ось, і ми вирішили зробити такий тур, познайомити Марка з нашими дитячими лікарнями. Наступним місцем, зі слів Ірини Тимчук, куди приїде Марк Фрідріх, буде дитяча лікарня Тернополя. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.